Вітаю вас, друзі, доброго ранку. Ніч проти 1 квітня в Києві пройшла спокійно. Після завершення комендантської години місто живе в режимі воєнного стану. Працює інфраструктура міста, комунальники, транспортники, медики, рятувальники. Містянам надаються всі комунальні послуги. У столиці працює комунальний транспорт, продовольчі та промислові магазини, аптеки, банки, заправки, автосервіси, міні-ярмарки, столичні ринки та багато іншої інфраструктури. Усю необхідну для себе інформацію отримуйте на сайті міста та в додатку «Київ цифровий». Для автомобільного сполучення лівого та правого берегів Києва працюватимуть сьогодні північні та дарницькі мости. Для громадського транспорту відкритий південний міст. Працюють у Києві територіальні центри обслуговування громадян. З початку повномасштабного російського вторгнення центри видали понад 44 тисячі продуктових наборів першої необхідності та понад 40 тисяч гарячих обідів. Більше 13 тисяч киян отримали соціальні послуги, зокрема це послуги обслуговування на дому. Крім того, м'ясну продукцію отримали понад 8 тисяч киян, ще більше 13 тисяч отримали молочну продукцію, понад 26 тисяч осіб отримали овочеві набори. Друзі, війна, на жаль, не скасувала коронавірус, навіть якщо вам чи нам так усім здається на перший погляд. Він нікуди не дівся, про це говорять цифри. За 30 днів нового етапу війни у столичних стаціонарах проліковано близько 900 хворих на коронавірус. Тому не нехтуйте своїм здоров'ям, при прояві перших симптомів звертайтесь до сімейного лікаря. Якщо ви досі з якихось причин не вакцинувалися, вакцинуйтеся. У пунктах вакцинації доступна як перша, друга, так і бустерна доза вакцинації від COVID-19. Адреси пунктів можна знайти на офіційних сайтах Київської міської державної адміністрації. Традиційно звертаюсь до містян. Не виходьте з дому без нагальної потреби, не порушуйте правила комендантської години, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, допомагайте тим, хто поруч. Разом переможемо. Слава Україні!